Магія творчості, натхнення та позитивних емоцій. Арт-студія «Спектр» запрошує франківців поринути в захоплюючий світ кольорознавства, живопису та графіки. Її засновниця Софія Майка, професійна художниця, зізнається, давно мріяла створити в Івано-Франківську простір, де б і діти, і дорослі могли втілити свої творчі мрії в життя, або й просто гарно провести час в дружній атмосфері. Я просто обожнюю малювати з дитинства, і це була така моя мрія – навчити інших дітей, а також дорослих, малювати, зображати свої думки, емоції та почуття. Для мене це такий своєрідний спосіб медитації, коли я працюю, я забуваю про всі проблеми навколо, і мені здається, зараз такі складні часи, війна в Україні, люди шукають спосіб для медитації, і деякі з них знаходять це в малюванні. Розвиток дрібної моторики, творчого бачення та, головне, уяви. Юні митці приходять сюди із задоволенням. Я люблю малювати. Машини, город. Коли я малюю, мені весело. Я хочу бути художниця. Що тобі подобається? Малювати фарбами. Я люблю малювати природу. А ось Соломія тут частий гість. Їй лише 6, але в творчому доробку уже кілька картин та навіть власний автограф. Дівчинка зізнається, обожнює малювати, а у студії під керівництвом наставниці цей процес ще цікавіший. Тут котик є і ще один котик. Це теж котик. Він пішов на прогулянку. Це космос якийсь, так? Так, це прибулець. Ну, малюємо. Мені подобається малювати дуже. Розпочати свій творчий шлях або ж удосконалити навички тут можуть і дорослі. Потрібне лише бажання. А ось усі матеріали, мольберти, полотна та професійні фарби уже чекають охочих. Майстер-класи, індивідуальні та групові заняття і широкий вибір тем для уроків. Тут кожний зможе знайти себе. На майстер-класі людина, яка не має зовсім ніяких навичок в малюванні чи в живопису, може прийти і створити власну картину за 2-3 години, яка буде потім прикрашати її оселю. Ми працюємо з початківцями, але якщо у вас вже є якісь навички, ми також допоможемо удосконалити їх і втілити будь-який ваш задум в життя. Познайомитися із арт-студією ближче можна на сторінках «Спектру» у соцмережах. Там зібрана уся актуальна інформація про заняття та уроки. На тих, хто мріє відчути себе справжнім художником, чекають за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Незалежності, 101.